Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, команда Олега Ляшка підтримала вчора включення до порядку денного та направлення до Конституційного суду змін до Конституції України щодо курсу на ЄС та НАТО. Водночас ми маємо суттєві зауваження до тексту пропозицій президента Порошенка, які, схоже, готувалися поспіхом до початку виборчої кампанії. Можливо, в адміністрації президента і хотіли як краще, а вийшло як завжди. По-перше, в конституційній преамбулі слід говорити про незворотність європейського та євроатлантичного цивілізаційного вибору України. Адже цивілізаційний вибір – це поняття на віки. Це стратегічне місце України в сім'ї вільних народів Європи назавжди. А курс, він тимчасовий, на десятиліття. Не треба також вносити плутанину щодо ідентичності. Українці мають українську ідентичність, як французи – французьку, а німці – німецьку, а не якусь абстрактну європейську. А об'єднують усі ці європейські народи спільні європейські цивілізаційні цінності. Але головне заперечення викликає недолуга пропозиція вилучити з Конституції України пункт 14 перехідних положень щодо іноземних військових баз, що стане стратегічною помилкою. Це рівнозначно фактичній позаблоковості України на весь період, аж поки ми не вступимо колись в майбутньому до НАТО. Це прирікає нас на одиноке військове стримування російського агресора на всі ці, можливо, довгі роки. Це також суперечить самому курсу на членство України в НАТО. Натомість буде правильно прийняти нову редакцію пункту 14, що дозволить ще до нашого вступу в НАТО розміщення на території України об'єктів інфраструктури Альянсу та військових формувань держав-членів НАТО на двосторонній договірній основі. Нова редакція пункту 14 стане практичним втіленням більш декларативних змін до інших статей. А головне – запорукою тривалого миру для українців буде як наша власна сильна українська армія, так і розміщення в Україні на договірній основі об'єктів інфраструктури НАТО та окремих військових формувань країн-членів Альянсу. Тож президентський законопроект необхідно обов'язково доопрацювати з внесенням в нього відповідних поправок вже після зауважень Конституційного суду. Радикальна партія Олега Ляшка переконана, що зміни до Конституції вимагають ґрунтовного державницького підходу. Ними не можна легковажити. На терезах доля України. Дякую. Дякую вам. Запрошую до слова народного депутата Голуб.